Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні теми випуску. На Миколаївщині триває підрахунок голосів за кандидатів на пост президента України. В Миколаєві на полігоні твердих побутових відходів виявили рештки людського тіла. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 20.30 на Миколаївщині опрацьовано 99,67% бюлетенів. На першому місці Володимир Зеленський. За нього проголосувало 40,75% виборців. Друге місце посідає Юрій Бойко. Його результат – 17,31%. Третій – Петро Порошенко – 9,68%. Протягом дня кореспонденти Суспільного моніторили ситуацію на виборчих комісіях. На 127-му територіальному округу 125 виборчих дільниць. Станом на 10-ту годину обробили 96% бюлетенів. Ми від всіх прийняли, але 6 дільниць уточнюючи протоколи повинні надати, бо там були десь не критичні такі помилки, але вони були, їх треба виправити. І одна комісія у нас підлягає перерахунку голоси, тому сьогодні це буде здійснюватись. Загальна кількість людей, які проголосували на території цього округу – 82 966 осіб. В процентному співвідношенні за кандидатів, якщо брати першу п'ятірку, то Зеленський Володимир Олександрович по нашому округу набрав 41,10%, Бойко Юрій Анатолійович – 19,09%, Порошенко Петро Олексійович – 10%, 10,18%, Тимошенко Юлія Володимирівна 7,8%, і Вілкул закриває цю п'ятірку 7,13%. Ніна Соловйова працювала головою дільничної виборчої комісії номер 480-439 у селищі Радісний Сад. Приїхала з бюлетенями вчора о 1-й годині ночі. Пробула тут майже 9 годин. Ми приїхали 44-й і здали половина 10-ї, то я не можу сказати, коли ті люди, коли ті дільниці здали свої документи, до якого часу. Звичайно, ні, умови зовсім не людські умови. На 129-му територіальному округу станом на 10.00 оброблено 90,56% протоколів. Своєї черги очікують представники 10 дільниць. Всього 141 тисяча виборців, виборчих бюлетенів було виготовлено. Кількість виборців, що взяли участь у голосуванні – 74 771 особа. На першому місці у нас Зеленський Володимир Олександрович, у нього 41,21%. На другому місці Бойко, 18,65%. Далі йде Порошенко, 10,67%. Тимошенко Юлія Володимирівна, 8,01%. Наталя Орлова, заступниця голови дільничної виборчої комісії номер 480-889, говорить, процедура здачі бюлетенів була успішною. Ми приїхали і отримали номер 42. Чекали ми до 7-ї години ранку. Тобто о 7-й годині ранку ми здавали наші бюлетені. Ви знаєте, слава Богу, у нас все пройшло добре, без зауважень, без якихось інсинуацій. Ми чудово відпрацювали, можна було, звичайно, і краще, але залежить все, скажімо, від вивчення матчастини. Перш ніж приступити до виборів, треба все-таки вивчити ті документи, з якими ти будеш працювати. Станом на 17.10 на всіх округах Миколаївщини опрацьовано 99,35% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський – 40,77% голосів. 17,30% голосів виборців віддали за Юрія Бойка, 9,68% – за Петра Порошенка. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. За фактом виявлення людських останків на міському сміттєзвалищі правоохоронці проводять розслідування. Вранці 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулась працівниця Миколаївського полігону твердих побутових відходів з повідомленням. Знайшли у смітті фрагменти людського тіла.
За попередньою інформацією, останки належать жінці. Їх знайшли працівники сміттєзвалища. На місці працюють правоохоронці. Нам повідомили, що там є дві ноги жінські. І наші дії ми сообщили нашому руководству. Дві на теперішній час не встановлені особи звернулись до диспетчера сміттєзвалища, яка здійснює перепуск автомобілів, в принципі, на сміттєзвалище, і повідомили, що на території побачили рештки чоловічого тіла. Було повідомлено на чергову частину Миколаївського, виїздом при поверхневому огляді та більш детальному були виявлені рештки чоловічого тіла. Територію полігону обстежив кінолог зі службовим собакою. Також працюють експерти та оперативники. Судмедексперт повідомив, решткам приблизно доба. На теперішній час проводиться ряд слідчих дій, відпрацювання місць, звідки вивозилось сміття, тобто встановлений водій сміттєвоза, який привіз саме цю кучу, в якій були знайдені рештки. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення до єдиного реєстру досудових рішень за ознаками частини першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Тривають слідчі дії. Олександр Гуртієнко, Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Що зміниться із квітня для тих людей, хто ще не уклав декларацію із сімейним лікарем, дізнавалися кореспонденти Суспільного Вікторія Андрушків та Ігор Чорний. У Миколаївській області станом на 2 квітня підписано 728 053 декларації. Варвара Стропко декларацію з лікарем уклала восени 2018 року. Я звертаюся дуже часто до свого лікаря і відчула дуже великі зміни. Тому що нашого лікаря, який працював на нашій дільниці, важко було знайти, важко було запросити додому, а в мене чоловік інсультник. Зараз я маю змогу телефонувати своєму доктору любимому в той час, коли мені потрібно це. Це буває навіть ввечері, кілька разів телефонувала вночі, коли ставало чоловікові зле. А ось Наталія Дубченко говорить, що медреформою не задоволена. Враження від заключення цієї декларації в мене дуже негативні, тому що я ходила не менше ніж 3-4 рази, тут висіли комп'ютери і так далі, тому задоволення від цієї декларації я не отримала, тому що я загаяла дуже багато часу. І якщо б не потрібно було, то я б цього взагалі би не робила, тому що я поважаю сама себе і мені не подобається, коли мені так дуже приходиться витрачати багато часу. Я жодного разу після цього не була, договір в мене лежить і хай він собі там лежить. Після 1 квітня декларації з лікарями укладати можна, говорить Оксана Баланська, начальниця Миколаївського обласного центру здоров'я. 1 квітня не є граничним терміном укладання декларацій. Декларації людина може укласти у будь-який зручний для себе час з лікарем, якого вона собі обере. Заключила декларацію людина з лікарем чи не заключила вона такої декларації? Якщо стан її здоров'я буде загрозливий, якщо у людини буде реальна потреба у медичній допомозі, то ця медична допомога їй буде надана. Укласти декларацію 3 квітня збирається Олена Черненька. Жінка говорить, не заключала раніше, тому що не могла визначитися із лікарем. Мій лікар пішов у декретну відпустку, а більше немає з ким була, не довіряла їм чим. Я вже придивилася до одного лікаря і подивилася, як люди користуються безкоштовними послугами. Пообщалася з іншими людьми, які живуть в цьому районі, і порекомендували цю молоду лікарку. Наказом Міністерства охорони здоров'я України за номером 504 визначено 17 послуг, якими люди, що заключили декларацію з лікарем, можуть скористатися безкоштовно. Якщо людина уклала декларацію з лікарем, то держава сплачує за ліку, держава через Національну службу здоров'я України сплачує за таку людину так звану капітаційну ставку. Що це таке? Це сума коштів,
за рахунок якої людина отримує медичну допомогу протягом року, незважаючи на те, скільки раз вона звернулася до свого лікаря. Крім власне послуг лікаря, людина за ці кошти отримує необхідні інструментальні дослідження, на які вона буде спрямована, направлена своїм сімейним лікарем. Якщо людина не уклала декларації з лікарем, то Національна служба здоров'я, відповідно, ці послуги на даний час не сплатила. Заробітна платня лікаря залежить від того, скільки декларацій укладено із пацієнтами. Зараз фінансування відбувається Національною службою здоров'я відповідно до заключених декларацій. Це принципово, тому що скільки декларацій заключено центром ПСМД, стільки коштів отримують лікарі на заробітну плату, стільки отримує центр ПСМД на свій розвиток, на оснащення, таке інше. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Проєктна організація на замовлення міської ради провела перевірку 12-квартирного будинку за адресою Даля 1 та визнала його аварійним. В кожній квартирі досі живуть люди. Чи можуть мешканці будівлі сподіватись на допомогу міста, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Я не знаю вже, що... Я не знаю. Зранку прокинувся і я радий, що я проснувся. Ігор Панфілов мешкає на другому поверсі разом із матір'ю, інвалідом першої групи. Говорить, коли заселялися у квартиру 20 років тому, все було ціле. Ну, ми її купили. Ми її купили, а потім воно як почало валитися. І куди не звертайся. Ну, ви бачите, що коїться. Ще й до сусідів іде. Я у підвал вже не ходжу. Два рази там був, більше не спускаюсь туди. Там ще 41-го року труби. У підвалі на трубу опалення впала частина будинку. Нам вивели отоплення на вулицю. Нам вивели опалення на вулицю, але це тимчасово, адже буде зима і там вже ним не можна буде користуватись. Морози, воно все потріскається, всі ці труби. І ось так ми живемо. Тому взагалі боїмося заходити сюди і швидше прикинутися, аби не загинути під цими обвалами. Тетяна Довженко розповідає, щомісяця звертається до уряду та до президента України. Звідти відповідають, буде розглянуто. Члени бюджетної комісії Миколаївської міської ради розглядати питання відселення людей з аварійного будинку відмовились. Ми обращалися на комісію. Ми звернулись до бюджетної комісії, щоб нам виділили гроші. Вони нас перше відкинули. Нічого не винесли на засідання наше питання. На друге ми прийшли. На жаль, також нічого. Вони розповідають, що Сенкевич у бюджеті визначив сам розпоряджатись цими грошима. А вони не можуть, тому нас футболять, на жаль. І поки результатів ніяких немає. Голова бюджетної комісії Олександр Бернацький пообіцяв прокоментувати телефоном журналістам Суспільного, чому комісія не може рекомендувати виділення коштів на нові квартири для миколаївців. Коли зателефонували у призначений час і протягом всього дня телефон був вимкнений. За коментарем звернулись до профільного заступника Миколаївського міського голови. Бюджетна комісія може прийняти рекомендацію для міського голови, для квартирного відділу, для виконкому, розглядати питання по придбанню житла для тих людей, які мешкають за адресою Даля 1. Юрій Степанець говорить, мешканцям аварійного будинку запропонували виділити кімнати у гуртожитку. Мінімально, що могла зробити міська влада, вона зробила. Мінімальне, що могла зробити міська влада, вона зробила. Вам запропонували відселитись у гуртожиток, ви відмовились. Тобто ви берете на себе відповідальність, що якщо щось станеться, винні будете ви. Я розумію людей прекрасно. Ніхто не хоче переїжджати з квартири до гуртожитку. А поки мешканці будинку очікують наступні висновки фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 квітня 2019 року багатодітні родини можуть щомісяця отримувати доплату від третьої та на кожну наступну дитину. Як оформити грошову допомогу та про які суми йдеться – далі у сюжеті. Родина Ткаченків має статус багатодітної та малозабезпеченої. В сім'ї четверо дітей. Наймолодшим Іллі 2 роки, Віталіні 4.
39-річна мама Валентина Ткаченко каже, що Дена має чимало витрат на дітей, тому допомога була б доречною. Будь-яка копійка в багатодітній сім'ї буде не лишня. Будь-яка копійка в багатодітній родині, вона буде не зайвою. Тим більше, що діти ростуть по сезону. Прийшла зима – всім курточки, всім взуття. Прийшла весна – всім курточки, всім взуття. Дуже багато багатодітних, як ми, живуть на орендованій квартирі. Це теж для нас велика економія буде. Ми зможемо трохи більше дозволити своїй дитині. Плюс йде літо, весна. Це додаткові вітаміни можна купити, оздоровити дітей. Будь-яка копійка, звичайно, потрібна. Грошова допомога для багатодітних родин становитиме 1700 гривень на одну дитину щомісяця. Таку допомогу отримують батьки на дітей, які народилися від народження до 6 років. Якщо на даний час дитина якби вже якогось певного віку, то так само з цього віку, тобто з факту подання заяви, з 1 квітня фактично і до 6-річного віку цієї дитини. Щоб отримати грошову допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення з необхідними документами. Саме заяву, копію паспорта з оригіналом, а також копію свідоцтва народження всіх дітей, також посвідчення багатодітної родини і посвідчення дитини з багатодітної родини. І ці документи є підставою для того, щоб надати кошти, надати таку допомогу батькам багатодітної родини. В Миколаївській області 9315 багатодітних родин, в яких виховується 31 601 дитина. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 2 квітня, у будинку художника відкрилась виставка робіт Геннадія Плужника. Всього представлено 68 полотен, виконаних пастелю. З них понад 20 поки не виставлялись. Експозицію підготував син митця Антон Плужник. Саме сьогодні у його батька день народження. Але рік тому художник помер. Син говорить, ця виставка – суб'єктивний погляд на творчість художника. Багато з робіт дуже близьких для мене. І саме взагалі ця виставка – це такий суб'єктивний погляд мій, суб'єктивний погляд на його роботу. Бо деякі із робіт не були взагалі ніколи представлені, бо батько вважав, що вони для нього вже не цікаві. Для нього, саме для нього, як для художника. А я вирішив, що ті роботи, які, не дивлячись на те, скільки вже їм років, що якщо до цього часу вони для мене цікаві, то я вирішив їх показати. Понад 20 робіт, які вперше побачили гості заходу, тривалий час лежали на дачі. Їх відреставрували і включили до експозиції. Це завершені роботи. Так, вони завершені, але вони були просто... лежали. Пастель – це взагалі такий матеріал, він осипається. Тобто просто ці роботи лежали на столі десь під столом і так далі. Їх треба було оформити обов'язково. Але вони лежали так, чекали на свій час. Це робота 84-го року, вона була у Києві у галереї, в дуже поганому стані, ми її переоформили. Зараз вона для вас представлена вже в нормальному виді. Ця робота дуже показна, як для техніки пастелі. Тим вона і цікава. Про особливість виставки розповів член спілки художників Дмитро Артим. Особливість цієї виставки тим характеризується, що в основному представлена графіка і напрямок в графіці якраз пастельна. Пастель максимально сьогодні експонується в цьому залі. Є багато робіт, які експонуються перший раз, вони не знайомі шанувальникам творчості Геннадія Михайловича. На відкриття виставки Геннадія Плужника прийшли його друзі, колеги, родичі та учні. Серед них Ольга Федорченко та Наталія Рюмянцева. Говорять у захваті від робіт вчителя. Удивительно те, що вона вся состоїть із картин пастелью.
Вражає те, що вона складається із картин пастелью. Це дуже незвично для Геннадія Михайловича. Він зазвичай писав маслом, гуашю, але в цілому це було масло. А тут понад 90% робіт виконані пастелью. Це дуже цікаво. І ось так само ми стоїмо на фоні портрету Геннадія Михайловича, написаною за рік до його смерті. Це дуже сильно, тому що я не бачила раніше, щоб він писав автопортрет, а тут їх два. На виставку прийшов і художник Антон Федорченко. Говорить, понад 20 років був знайомий із Геннадієм Плужником. У захваті від його робіт. Сьогоднішня виставка запам'яталась. Сьогоднішня виставка запам'ятається в першу чергу тим, що тут багато із представлених робіт, котрі бачиш в перший раз. Звичайно, техніка пастель, так, як багато колег сказали, художники, глядачі побачили, дуже складна техніка. Бути майстром в цій техніці дуже і дуже складно. 14-річна Анастасія Зазуля говорить, до цього не була знайома із роботами цього художника. Мені сподобались всі картини, бо техніка пастелі – це дуже складна техніка. Мені сподобався саме натюрморт зі словом, бо він виглядає дуже живо, як майже так, як будто ви вже там. Подивитися картини Геннадія Плужника можна до 19 квітня. Наступна в будинку художника відкриється персональна виставка Володимира Бондалієва. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. На все добре.